Сьогодні ми вітаємо тих, хто щодня дарує нам надію, тепло і турботу. Тих, хто перший приходить на допомогу, наших медичних сестер. Хто не боїться втоми, нічних змін і відповідальності. Хто знає, як зняти біль і фізичний, і душевний. Хто підтримує словом і ділом у найважчі моменти. Завдяки вам світ стає добрішим, а хвороби менш страшними. Ці руки лікують не тільки тіло, а й душу. Ми вдячні вам сьогодні і щодня. Ми цінуємо вашу витримку, терпіння і величезне серце. Ваша професія – це подвиг щодня. Нехай у вашому житті буде стільки ж добра, скільки ви даруєте іншим. Хай життя дарує вам лише добро за все, що ви робите. Міцного здоров'я, щастя, любові і вдячних пацієнтів. З Днем медичної сестри! Спасибі за те, що робите для нас.